Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 грудня вівторка. Сьогодні у випуску. У мерії розмірковують, як залишити на площі Незалежності опозиціонерів і не образити дітей. Через масові акції протесту у Києві бюджетники можуть зустріти новий рік без грошей. Губернатор Сумщини відвідав сумську лікарню, де була проведена унікальна операція. Боротьба зі снігом та підготовка до новорічних свят. Ці питання стали головними на апаратній нараді при міському голові. У мерії розмірковують, як залишити на площі Незалежності опозиціонерів і не образити дітей. Та що робити з прибиранням доріг від снігу, коли скінчаться кошти на пальне? Сили на прибирання снігу у комунального підприємства «Шлях Рембут» поки є, та працювати доводиться без грошей. Держава завинила мільйони гривень. Продовжуємо працювати без грошей, ситуація під контролем. Да, Олександр Олексійович, що будемо робити, я не знаю. Ну, 3-4 дні ще протримаємося. Ну, добре, будемо ще раз з вами стояти на колінах перед постачальниками ГСМ. Поки одні комунальники розчищають сніг, інші готують обласний центр до новорічних свят. У Сумах з'явиться 30 ялинок. В найближчі дні розпочнеться встановлення сцени та грального майданчику на площі Незалежності. Але цього року головній ялинці Сумщини доведеться мати сусіда – наметове містечко. Прямо на місці сцени і майданчика для ігрового майданчика стоять зараз палатки. Тому буде встановлена трохи по бокам. З обох боків, коротше, палатка. Тобто самі палатки будуть знаходитись ззаду сцен і з боку від ігрового майданчика. У вас появляються якісь куліси, за кулісами, так? Да? А, робочі сцени появляються, зрозуміло. Так хай «Динамо» ще крутять, щоб карусели, щоб ми не витрачали кошти на оплату електроенергії. Напередодні свят очільник міста занепокоївся засиллям бродячих собак, вимагає від комунальників термінових та рішучих дій. Йде маленька дівчинка, років 7, розумієш? Лет 7. І 15 собак на неї. Це добре, що рядом чоловік був взрослий, да, десь в метрах 20, він підбіжав і їх розогнав. Ну що це таке? Тільки вночі можемо виїжджати. Чому? Тому що сердобольні бабушки з дідусями нам мішають відловлювати. На заваді святковому настрою можуть стати й хвороби. У місті спостерігається тенденція до збільшення захворюваності на гострі респіраторні та вірусні інфекції. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Від сучасної діагностики до оперативного лікування – комплексний підхід, без якого немає якісної медицини. Про це заявив губернатор Сумщини, відвідавши сумську лікарню номер 1, де нещодавно була проведена унікальна операція. Підтримку медичним закладам Юрій Чмир пообіцяв і в наступному році. У бюджет 2014-го закладено кошти на придбання сучасного медичного обладнання. Отримати медичну допомогу європейського рівня, не виїжджаючи за межі регіону. Для жителів Сумщини це не мрія, а реальність. За останні 3 роки в області створено 5 діагностичних центрів і відділень, оснащених за останнім словом техніки. Та після вчасно виявленого діагнозу не менш важливо провести якісне лікування або оперативне втручання. Урологи центральної міської лікарні навчилися робити це без жодних розрізів та рубців. Вперше в області пацієнту видалили нирку за допомогою ендоскопічного обладнання. Наша пацієнтка зараз вдома, в неї все нормально. Вона 5 днів знаходилася в клініці, вона вже зараз вдома. Те, що роблять у ведучих закордонних клініках, тепер вміють у Сумах. Познайомитися із лікарем, який на теренах Сумщини здійснив унікальну операцію, завітав особисто Юрій Чмир. Мені вдалося попрацювати в Одесі в курсній приватній клініці, я там очолював урологічне відділення. На протязі цих 2 років вдалося побувати на стажуванні в Німеччині і в Австрії. І я побачив, що це технічно, в принципі, ну, я зрозумів, що ви підготовлені, фахівець. Скажіть, будь ласка, от якщо ви нам змогли це зробити зараз, яким чином далі це впровадити? У нас в обласній лікарні вже підготовлено 2 лікаря-уролога, щоб виконати ці оперативні втручання. Із сучасним методом лікування знайомі інші лікарі.
хірурги вже 10 років виконують у нас в області втручання, і завдяки вам, Юрій Павлович, і в Конотопі зараз у нас є відповідне обладнання, так, і в Ромнах, да, в Кролевці. Юрій Чмир відзначив, останнім часом витрати на медицину суттєво зросли, що дозволило наблизити її до рівня столичних медичних закладів. Така тенденція буде збережена і в наступному році. В бюджеті 2014 року ми заклали кошти для того, щоб придбати устаткування медичне. Не тільки по діагностиці, а ще і лікування, і для того, щоб робити операції. Нам потрібно сьогодні до початку року чітко все прописати, на які лікарні, яке устаткування ми повинні надати додатково. Знаєте, так, зробити в балансі, щоб була у нас і діагностика, піднімався рівень, і саме головне – лікування і втручання, операційне втручання, щоб ми робили на якісному обладнанні. Працювати на такому вже за кілька днів зможуть медики з шостки. Цієї п'ятниці центральній районній лікарні вручать сучасне обладнання для лазерної хірургії. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Через масові акції протесту у Києві бюджетники можуть зустріти новий рік без грошей. Про це заявив начальник обласного департаменту фінансів Євген Южаков. Фінансирование этого года стоит под большой угрозой. На прошлой неделе в Киев выехал решить вопросы финансирования Сумской области. Возможности никакой не было. Попасть никуда не мог. Если так дальше будет идти, то у нас вообще становится вопрос выплаты заработной платы, выплаты стипендий всем студентам, бюджетникам, медикам, педагогам. Стоит вопрос, что можем до Нового года это все не выплатить. И новогодний, это будет новогодний подарок от оппозиции всем тем людям, которые заслужили эту заработную плату. Крім того, є загроза несвоєчасного прийняття бюджету на 2014 рік, що змусить Сумщину жити за тимчасовим розписом на основі 1/12 видатків минулого року. Тобто призупиниться зростання соціальних виплат, зазначив Євген Южаков. На підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом викликало суспільно-політичний резонанс на Сумщині. Обговорити питання за круглим столом зібралися представники громадських організацій та депутати облради. Провладні депутати впевнені, опозиція скористалась обуренням людей, а відтак на хвилі протестів реалізує власні амбітні цілі та маніпулює сумчанами. Прикладом стала остання сесія обласної ради за участю студентства. Всі ті молоді люди, які зібралися в залі, студенти, це не все студентство Сумщини, треба би там сказати. І ми говоримо про якомусь протистоянні, да ні, ніякого протистояння на самом деле. На самом деле есть волна такая, поднятая оппозиционными силами. Причем это непонимание студентов, что происходит на самом деле. Молодь, що відмовилась вислухати іншу думку, не розуміє масштабності кроку вступу до ЄС, впевнені ветерани. Стремлення к лучшій житті – это характерно для всіх і для кожного. Поэтому я понимаю молодежь, она стремится, как говорится, в будущее, в лучшую жизнь. Но почему-то все поняли и уж так нас уговорили, что лучшая жизнь будет только в Европе. Мы, например, ветераны, другого мнения. Мы такого мнения, что мы должны создать эти европейские условия жизни вот здесь, на своей Сумщине. Додають, Україна не готова виконувати вимоги європейської спільноти. Їх треба допрацювати, аби наладити дієвий механізм. Заморозити всі соціальні виплати, увеличити тариф по ЖКХ. Я думаю, що ми до цього не готові. І ми б, якщо б підписав президент Вільнюсі цей договір, була б друга хвиля негодування зі сторони тих людей, які з часом недополучили. Или когда выставили бы всем счета за ЖКХ. Учасники круглого столу впевнені, щоб зупинити ситуацію, яка склалася на теренах України, треба сісти за стіл переговорів. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Іти у Європу чи ні – для них не питання. Науковці, викладачі та студенти Сумського держуніверситету вже давно відчувають себе не тільки частинкою Європи, а й усього цивілізованого світу. Дипломи випускників СумДУ визнаються далеко за межами України завдяки багаторічній науковій співпраці з вишами інших країн. Тому до Сум приїздять на навчання чи не з усього світу. Нас навчаються студенти майже
60 країн світу. Це і Латинська Америка, це і європейські країни. У нас є студенти із Іспанії, з скандинавських країн, з Італії, з Франції. Тому перше, що хочу сказати, ми вже Європейський університет. Молоді науковці факультету електроніки та інформаційних технологій займаються науково-технічними розробками, створюють наночастки та штучний інтелект. Теж не без допомоги європейських колег. У нас є спільна підготовка магістрів, наприклад, з Люблінською політехнікою. У нас є підписані, наприклад, угоди з Карловим університетом Прага, де вони повністю визнають наші дипломи магістрів. І за десь 10 років співпраці з Карловим університетом ми направили на навчання в аспірантурі близько 150 випускників Сумського державного університету. Науковці СумДУ переконують, ВИШ давно переймає кращий європейський досвід і ділиться своїми напрацюваннями. Тому суперечки щодо інтеграції тут не розуміють. Я, наприклад, обурений тими міфами, які це політологи створюють, або Європа, або Росія. Хто це таке придумав? В Європу разом з Росією. Можливо, тут Україна повинна прийти першою. Викладачі певні, Україна може швидше за своїх сусідів стати членом європейської спільноти, а після поділиться з ними досвідом. Бо жити за європейськими стандартами означає жити у цивілізованому суспільстві. Ігор Стрільцов, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Приємний подарунок до свята. Напередодні Дня Святого Миколая учні Сумської спеціалізованої школи номер 30 отримали у дарунок піаніно. Тепер святковий настрій дітям гарантовано, адже музика в стінах школи лунатиме щоденно. Сумська школа номер 30 особлива. Тут не лише вчать дітей науці, а й велику увагу приділяють культурному розвитку. Наша школа особлива. Крім того, що вона начальна школа, ми вивчаємо углублено англійський язик з першого класу. Наша школа єдина в місті – школа повного дня. Во другій половині дня наші діти посещають різні кружки, студії естетичної направленості. Саме ця школа отримує від почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова подарунок до Дня Святого Миколая. Этот музыкальный инструмент, безусловно, сегодня редкий, так сказать, подарок. И сегодня мы видим, с каким воодушевлением, интересом дети уже приступили играть, петь. Я думаю, что общество должно больше уделять внимание развитию наших детей, для того, чтобы с наших детей выросли прекрасно образованные, умные люди. Справді не встигли поставити музичний інструмент на його нове робоче місце, як діти оточили піаніно з усіх боків. Свого щирого захоплення подарунком малеча не стримує. Задоволена таким подарунком і вчитель музики. Тепер, запевняє, стіни школи наповнюватимуться музикою та співом щоденно. Я як музикальний руководитель, і діти, я думаю, теж будуть раді, з удовольствием будемо пробувати, да, і тренуватися на такому прекрасному інструменті. У школі щиро вдячні за подарунок, говорять, це справжня знахідка, особливо напередодні зимових свят. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Юлія Джима, срібний призер Кубку світу з біатлону, студентка Сумського держуніверситету, пройшла гонку переслідування, ставши однією з двох спортсменок, які бездоганно провели всі 4 стрільби. Стартувала Юлія Джима у гонці переслідування з 10-секундним відставанням від швейцарки Селіни Гаспарін. І вже після першого вогневого рубежу студентка СумДУ забронювала за собою друге проміжне місце, яке і стало для неї підсумковим. На фінішному колі наша біатлоністка зуміла стримати натиск польки Крістіни Палки, яка виборола бронзу. А золото хохфільценської гонки переслідування здобула норвежка Сюнєве Сулімдаль. До речі, лише дві спортсменки пройшли 10-кілометрову дистанцію без штрафних кіл. І ними стали Джима та Палка. Це срібло для Юлії Джими стало дебютним в особистих гонках та дозволило їй піднятися в топ-10 загального заліку Кубку світу на 8 місце. Досить непогано виступили наші сестри Валентина та Віта Семеренко, закінчивши гонку на 7 та 8 сходинці відповідно. Лідер та капітан вітчизняної команди Олена Підгрушна гонку провалила. Із 4 промахами лише 21-ю перетнула фінішну стрічку.
Регіональний центр зимових видів спорту активно будують у Токарях. Завершення реконструкції траси, стрільбища та повної здачі об'єкту заплановано у 2015 році, а стимулюють появу центру успіх жіночої збірної України з біатлону, головну ударну силу якої складають представниці Сумщини. Василь Сімайкін, директор обласної школи вищої спортивної майстерності, згадує, до школи сестри-близнючки Валентина та Віта Семиренко прийшли у 14. Вже тоді показували серйозні результати. Вони починали свою спортивну кар'єру Краснопілля у тренера Байди Сетани. І 14 років, коли було, їх передали в школу вищої спортивної майстерності. Тренували їх. Нині заслужений тренер Шамрай Григорій Іванович. Спочатку сестри добилися звання майстра спорту у лижних гонках, потім почали кар'єру у біатлоні. Нині дівчата демонструють чудові результати на міжнародних біатлонних стадіонах. Остання їх звитяга – золото у жіночій естафеті в австрійському Хохфільцені. Успіхи сестер Семеренок відзначає і начальник обласного управління молоді та спорту Олександр Стрельченко. Нам дуже приємно і ми пишаємося тим, що Сумщина прославила Україну на весь світ, виховавши таких спортсменок, як Віта, Валя Семеренка. Наші біатлоністки – це імідж Сумщини на міжнародній арені. Такі досягнення – ще один поштовх до зведення в урочищі Токарі регіонального центру зимових видів спорту. Тут вже осучаснили стрільбище та реконструювали трасу. На часі будівництво зручних глядацьких місць, освітлення та гідроустановка для акумулювання штучного снігу в теплу пору року. Цей центр буде не тільки підготовкою наших біатлоністів та лижників, а й надасть саме імпульс та потужний імпульс розвитку як дитячого та масового спорту. Місцем буде активного відпочинку нашого населення. Найбільший плюс у створенні центру – можливість проведення в нашій області етапів Кубку світу з біатлону. В управлінні молоді та спорту говорять, такі плани на 2015-2016 роки вже мають. Анатолій Кравченко, Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!